Добрий вечір. Новини на телеканалі Миколаїв. Сьогодні четвер, 12 січня. І спочатку коротко основні теми випуску. Президент України Петро Порошенко приїхав до Миколаєва. Він урочисто відкрив нову фехтувальну школу. Державна фіскальна служба в Миколаївській області підбиває підсумки своєї роботи за минулий рік. Як наповнювався б державний та місцевий бюджети? Далі у випуску. Зміни для абітурієнтів у новому році, про корективи Міністерства освіти і науки дізнавалися наші кореспонденти. Що робити, аби не потрапити у крижану пастку? Поради рятувальників. Легендарна пісня на сучасний лад. Українська бандуристка виконала всесвітньо відомий хіт. Сьогодні Миколаївщину з робочим візитом відвідав президент України Петро Порошенко. Програма перебування в обласному центрі була досить насиченою. Президент України Петро Порошенко урочисто відкрив нову фехтувальну школу. Подробиці далі у сюжеті. У Миколаєві на один довгобуд стало менше. Сьогодні президент України Петро Порошенко в рамках свого візиту урочисто відкрив фехтувальний зал дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з фехтування. Стрічку урочисто перерізано. Відбувся перший спортивний парад. Вихованці школи підняли прапор України, який наші фехтувальники привезли з Олімпійських ігор у Пекіні. Для миколаївських фехтувальників відкриття такого залу – це можливість приймати у себе турніри всеукраїнського рівня. Я думаю, що це міцний фундамент відродження і розвитку нашої фехтувальної школи. Мені приємно сьогодні бачити, я впевнений в тому, що тут знаходяться майбутні чемпіони України, Європи, світу і Олімпійських ігор. Новозбудований зал обладнано за сучасними нормами. Зручні роздягальні, доріжки не бетоновані, як були в старому залі, а зроблені з матеріалів, аби зменшити рівень травматизму. Переконую, що цей зал, наявна інфраструктура, кваліфікований тренерський склад школи дасть змогу активно залучати підростаюче покоління всіх бажаючих до занять фехтуванням. Нагадаємо, що початок будівництва фехтувального залу припадає на 2012 рік. Потім з різних обставин роботи припинялись. Основний ривок було зроблено за останні три місяці. Спортсмени вже оцінили новобудову. Я як спортсменка, яка вже майже 17 років займається фехтуванням, побачила дуже багато фехтувальних залів. І знаєте, я завжди мріяла, щоб один з таких залів з'явився в моїй рідній країні, в моєму рідному місті. І вкотре я себе вже запевнила, що мрії здійснюються. Після урочистої частини спортсмени отримали можливість випробувати доріжки. Відбулись показові бої, а потім всі вихованці сфотографувались з президентом України. До речі, планується, що перші змагання в цьому залі відбудуться вже цього місяця. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжуємо. У Головному управлінні Державної фіскальної служби в Миколаївській області прозвітувала про підсумки роботи у 2016 році щодо забезпечення виконання доведених завдань з наповнення державного та місцевих бюджетів. У 2016 році органами Державної фіскальної служби у Миколаївській області з урахуванням митних платежів до бюджетів усіх рівнів мобілізовано 10,7 мільярдів гривень з податків та зборів. Непосредственно в госбюджет собрано 7 миллиардов гривен. Если говорить о приросте к прошлому году, то обеспечен прирост в размере 1,7 миллиарда гривен или 31,5% к уровню прошлого года. Непосредственно органами налоговыми обеспечен сбор в госбюджет 2,7 миллиарда гривен. Досить вагомим податком в державному бюджеті вважається податок на додану вартість. У 2016 році його питома вага склала 40%. Якщо говорити про абсолютних цифрах, то НДС в бюджет зібрано 1,2 мільярда гривень. Це на 500 мільйонів гривень, або майже на 70% більше, ніж в 2015 році. Одним з основних податків саме в місцевому бюджеті залишається податок на доходи фізичних осіб. Органами ДФС проводиться робота з легалізації підприємцями найманих працівників, ліквідація так званих заробітних плат в конвертах. Благодаря всьому цьому у нас увеличення
прошлому году по этому налогу составляет 51%. То есть дополнительно по источнику мы обеспечили к прошлому году 766,5 миллионов гривен. У Головному управлінні ДФС також зазначили, що не лише завдяки роботі податкової служби, але й за розуміння громадян-платників податків у 2016 році досягнуто прибуток податкових коштів у бюджети всіх рівнів. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському обласному апеляційному суді розглянули позов прокуратури у справі колишнього очільника Миколаївського облавтодору В'ячеслава Шуліченка, якого підозрюють в здирництві в особливо великих розмірах. Нагадаємо, відсторонений від посади начальник дочірнього підприємства «Миколаївський облавтодор», починаючи з листопада, на 2 місяці був відправлений під цілодобовий домашній арешт з обов'язковим носінням електронного браслета. 5 січня на судовому засіданні йому змінили запобіжний захід з домашнього арешту на більш м'який у вигляді особового зобов'язання, що і не влаштувало прокуратуру. Просимо скасувати ухвалу слідчого судді Центрального районного суду міста Миколаєва від 5.01.2017, якою задоволені клопотання заступника прокурора області про продовження сроку запобіжного заходу домашнього арешту відносно Шуліченко відмовом та змінено запобіжний захід домашнього арешту на особисте зобов'язання строком до 5.03.2017 року скасувати. Прокуратура вбачає в особистому зобов'язанні низку ризиків щодо ухиляння підозрюваного від кримінальної відповідальності шляхом переховування або впливу на свідків. Але у захисту інша точка зору. На думку сторони захисту, в ході розгляду і клопотання апеляційної скарги прокурорам не надано жодного доказу, що існують ризики, передбачені частиною 1 статті 177 КПК України, а саме, що підозрюваний Шуліченко буде переховуватись від органу досудового розслідування, чи суду може будь-яким чином впливати на свідків. Прокуратура акцентувала увагу на декількох виїздах Шуліченка на тимчасово окуповану територію Криму. Але захист обґрунтував це тим, що підозрюваний вивозив туди на оздоровлення своїх дітей. Та й було це ще до оголошення про підозру, що документально підтверджено. Також захист заявив, що наразі підозрюваний працевлаштований і має важкі сімейні обставини. Ми як працюємо і тут, і в місті Первомайськ. Виконуємо аварійні роботи по прориву трубопроводів, теплотрас. Урахувавши всі ризики і обставини справи, суд постановив задовольнити позов прокуратури і змінити запобіжний захід з особистого зобов'язання на домашній арешт у нічний час. Наступне судове засідання відбудеться 5 березня. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Протягом минулого року ювенальні прокурори Миколаївської області відстояли права 261 дитини. Про це йшла мова на прес-конференції в обласній прокуратурі. Докладніше про досягнення ювенальної юстиції Миколаївщини – наші кореспонденти. Увага ювенальних прокурорів у минулому році була зосереджена на захисті прав і свобод дітей. Так, в інтересах неповнолітніх громадян у сфері охорони дитинства прокурорами заявлено до суду 36 позовів на загальну суму майже 16 мільйонів гривень. Це позови різних категорій, це і захист житлових майнових прав дітей, і захист на отримання соціальних виплат, захист, в тому числі тут вирішувалися питання в судовому порядку захисту прав і інтересів держави у сфері охорони дитинства, тобто щодо цільового використання приміщень навчальних закладів. Окремо ведеться робота з підлітками, які неодноразово порушували закон. Стосовно рецидивної дитячої злочинності, ювенальні прокурори організовують перевірки в органах кримінальних виконавчих інспекцій. Виявлено ряд порушень щодо своєчасності постановки підлітків на облік, проведення з ними профілактично-виховної роботи. На усунення порушень законодавства внесено 40 документів реагування, за результатами розгляду яких притягнуто до відповідальності 26 посадовців цих органів. Також ювенальні прокурори разом з органами поліції, службами у справах дітей та органами освіти спрямовували свою діяльність на зниження рівня підліткової злочинності. Сприяли загалом зниженню рівня підліткової злочинності по області на 45%. Якщо у минулому році підлітками було вчинено 325, у 2015 році, вірніше, було вчинено 325 злочинів, то у 2016 році ними було вчинено 178 злочинів. Органи прокуратури запевнили, що й надалі будуть принципово та безкомпромісно реагувати на порушення прав дітей і держави у сфері охорони дитинства. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
На абітурієнтів 2017 року чекають зміни. Міністерство освіти і науки України внесло деякі корективи до процесу вступу. Про переваги і недоліки, які принесуть нововведення – далі в сюжеті. Зміни в системі вищої освіти набули чинності в січні. Так, пріоритет при зарахуванні на бюджетні місця у медичні і педагогічні виші надаватиметься абітурієнтам, які підпишуть договір з навчальним закладом про згоду на роботу у сільській місцевості не менше, ніж на 3 роки. При вступі тепер можна подавати 9 заяв на 4 спеціальності. Буде лише 1 хвиля зарахування, а не 3, як було раніше. У таких умовах втрачається шанс поступити на звільнене місце під час 2-ї або 3-ї хвилі зарахування. Стипендію у розмірі 1000–2000 гривень платитимуть студентам-пільговикам. Це інваліди 1-ї, 3-ї груп, чорнобильці, студенти з дітьми та із малозабезпечених сімей. Також право на стипендію матимуть ті студенти, які добре навчатимуться та братимуть активну участь у житті вишу. Сертифікати ЗНО 2016 можна буде використовувати при вступі у цьому році. Ведуть квоти для певних категорій осіб – учасників АТО, демобілізованих після закінчення реєстрації на ЗНО, осіб, які не зможуть складати ЗНО за станом здоров'я, інвалідів 1-ї, 3-ї груп. Для них у кожному виші виділять 10% бюджетних місць. Для сиріт і тих, хто покине Крим після 1 січня 2017 року, виділять 20% від держзамовлення у 12 українських вишах з центрами Крим-Україна. Бонус отримують жителі Донецької, Луганської областей. Їм до рейтингового сертифікату ЗНО додадуть 4 бали. І селяни – до кожного предмета вони отримують по 3 бали. Вчений ступінь спеціаліста скасують, а ступінь бакалавра стане вищою освітою. Поняття «неповна» та «повна вища освіта» зникнуть. Тепер студент, який отримав кваліфікацію бакалавра, зможе одразу працювати за професією, що надасть йому змогу переконатися у правильності вибору і, можливо, продовжувати навчання в магістратурі. Без ступеня магістра неможлива кар'єра медиків, фармацевтів, ветеринарів, наукових діячів, викладачів і людей, що займаються інноваційною діяльністю. Всі умови розміщені на сайті Міністерства освіти і науки України. Олена Спірігова, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про події на сході країни. В зоні проведення антитерористичної операції посилюється вогонь з боку бойовиків. Загалом російсько-окупаційні війська обстріляли позиції українських військових понад 60 разів. Для провокацій ворог застосовує майже усі типи зброї, починаючи зі снайперських гвинтівок і закінчуючи забороненою мінськими домовленостями артилерією. На Маріупольському напрямку зі 120 та 82 мм мінометів окупанти обстрілювали Красногорівку та Мар'їнку. З гранатометів та стрілецької зброї вони вели вогонь по Павлополю, Гнутовому, Гранітному, Водяному, Новогригорівці, Широкиному та Лаківці, Мар'їнці. На Луганському – зі 122 мм артилерії по Троїцькому. З мінометів різних калібрів та гранатометів різних систем по Новозванівці та Троїцькому. З озброєння БТР та великокаліберних кулеметів по Кримському. По станиці Луганської стрілецької зброї. На Донецькому напрямку зі 120 та 82 мм мінометів російсько-окупаційні війська обстрілювали наші позиції в районі Авдіївки, Зайцево, Новгородського та Троїцького. З гранатометів та стрілецької зброї стріляли по Авдіївці, Майорську, Північному, Новоселівці, Другій, Залізному, Верхньоторецькому та Зайцевому. По Опитному вогонь вів снайпер, а по Авдіївці – БМП противника. Загалом відбулося 62 обстріли. І впродовж військової тематики офіцерів запасу поки не призиватимуть на службу до Збройних сил України, як про це повідомлялось раніше. Про це заявив заступник начальника головного управління персоналу Генштабу полковник Марко Андрусяк. За заявою Генерального штабу Збройних сил України, офіцерів запасу призиватимуть лише за нагальної потреби. Закон передбачає, що призов оголосять тільки після наказу Міноборони. Рішення про призов ще не прийнято. В разі, якщо такий призов оголосять, офіцери запасу проходитимуть обов'язкову підготовку на курсах при вищих військових навчальних закладах. Програма для цих курсів буде готова у лютому 2017 року. Підготовка офіцерів триватиме до 3 місяців. Після завершення курсів їх розподілятимуть по частинах, окрім зони проведення антитерористичної операції. На Донеччині та Луганщині призвані офіцери служитимуть лише добровільно або після укладання контракту про проходження військової служби.
Співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують допомагати громадянам, які стали заручниками снігових заметів на Миколаївщині. Так, в Снігурівському районі в сніговій пастці опинились два легкові автомобілі та пасажирський автобус «ПАЗ». Через снігові замети автомобілі не змогли виїхати самотужки. За допомогою рятувальної техніки всі потребуючі допомоги транспортні засоби, в яких знаходилось 27 людей, серед них шестеро дітей, були відбуксовані на безпечні ділянки дороги. Зима – чудова пора року, але з усіма радощами та розвагами вона приносить з собою і роботу для рятувальної служби. Одна з найнебезпечніших пасток – це крига. Що необхідно знати про правила поводження на закрижанілих водоймах? Далі у випуску. Як відомо, здебільшого потрапляють в крижану пастку рибалки та діти. Зазвичай проблеми виникають через неспроможність людини визначити товщину льду. Найбільш небезпечна крига – перша та остання, адже вона ще надзвичайно тонка і не витримує ваги навіть маленької дитини. Під час руху по льоду слідкуйте за його поведінкою та поверхнею. Обережно обходьте небезпечні місця, де ростуть кущі і трава. Особливу обережність приділяйте у місцях із швидкою течією, джерелами, струмками. Міцність льоду можна визначити візуально. Зелено-блакитний колір криги свідчить, що вона міцна. Білий означає, що міцність льоду зменшується приблизно у 1,5 рази. Але найнебезпечніше ходити сірою кригою, оскільки цей колір вказує, що її структура неоднорідна. Якщо лід достатньо міцний, негайно зупиніться і повертайтеся назад тим же шляхом, яким ви прийшли на це місце. Та намагайтеся робити перші кроки, не відриваючи ноги від землі. Що стосується рибалок, то для них є особлива пам'ятка. Вирушаючи рибалити, попереджайте рідних, куди йдете. Займайте місця розосереджено та слідкуйте за своїми товаришами. Завжди будьте напоготові. Обов'язково майте при собі міцну мотузку завдовжки 15-20 метрів із петлею на одному кінці. Ніж, який допоможе вибратися на лід, якщо раптом провалитесь. Та найголовніше правило – це взагалі утримуватись від льодових розваг або підлідної риболовлі. Дотримуючись цих простих настанов, крига буде безпечною для вашого життя. А якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації, рятувальники радять не випробовувати сили й долю, а телефонувати 101. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом засніжені вулиці радують дітей і певний час милують око, але водночас місто перетворюється на смугу перешкод, в першу чергу через ожеледь. Хоча кожен з нас своїми руками може зробити нехитрі пристосування для того, аби міцно триматися на ногах. Матеріали для простеньких льодоступів, напевно, знайдуться в кожній оселі. Кришки від банок з домашньою консервацією, металевий ланцюжок, гумка для одягу або мотузка, шнурок тощо. Ланцюжок – кращий варіант, тому що служитиме довше. Наприклад, робите замкнене кільце, так, щоб в овальній формі ланцюжка принаймні вистачало на ширину вашої підошви. Потім, так би мовити, підв'язки – гумові або просто мотузку, щоб можна було зафіксувати конструкцію на взутті. Чим більшу площу ви закриєте ланцюгом, тим міцніше триматиметься нога на слизькій поверхні. Хоча індивідуально. Хтось при ходьбі більше спирається на носок, хтось на п'ятку. Ці місця і треба захистити, по-перше. Варіант з кришкою від закатки теж непоганий. Хоча кришка тонка і з м'якого металу, тому довго не протримається. З іншого боку, якщо визначити для того, аби просто дістатися на роботу чи додому, це вже успіх. А щоб гепнутись, вистачить секунди на льоду з незахищеними ногами. Напевно, є чимало інших способів, як уберегтися від ожеледі. Серед народних рецептів, що знаходимо в інтернеті, найпопулярніші такі. Натерти підошви свіжорозрізаною картоплиною, наклеїти шматки наждачного паперу, нанести шар клею типу «Момент», потім посипати крупним піском і висушити. Мінус варіантів з наждаком та приклеєним піском у тому, що такою підошвою можна пошкрябити підлогу, а запропоновані мною засоби легко зняти і причепити знов, коли треба. Федір Бондар, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаєві презентували хрестоматію сучасної української дитячої літератури для читання в перших, других та третіх, четвертих класах. Докладніше про книги знає наш кореспондент Катерина Лисюк. Хрестоматії стали першими за історію Незалежної України книгами серії «Шкільна бібліотека», що надруковані за бюджетні кошти для початкової школи. Можливість видати подібні книги виникла за рахунок зекономлених коштів під час закупівлі підручників для восьмих класів.
Хрестоматія – це додаткова література, це не основна література. І те, що з'явилася можливість забезпечити і дітей, це з одного боку, і забезпечити сучасними текстами, які діти доволі часто шукають в інтернеті, а з іншого боку – пропагувати сучасну українську дитячу літературу. Хрестоматія була видана в екстра-стислі строки. В серпні був затверджений новий список авторів, рекомендованих для читання у молодшій школі. А вже у грудні відбулася офіційна презентація книг. Над створенням книжок працювала ціла команда фахівців. Друком займалося видавництво «Старого Лева». До хрестоматії увійшли твори 40 сучасних українських дитячих авторів. Коли дитина приходить і говорить: «Мама, ми сьогодні вивчали живого письменника». Тобто ми звикли, да, ми вчили завжди класику, все. Але поряд із тими авторами ми маємо дітей знайомити зараз. Тому що коли вони вивчають цей твір, потім коли вони ще присутні на зустрічі з таким автором вживу, воно більш так доходить до дитини, до душі. Ще одним важливим моментом є те, що хрестоматія складена і оформлена з дотриманням всіх майнових та авторських прав. За час роботи було підписано 98 майнових угод з авторами та ілюстраторами, що виводить сучасну українську літературу на новий рівень, а шкільне книговидання – до європейських стандартів. Підтримка української літератури – це, звичайно, розширення українського контенту, це знайомство з сучасними українськими авторами, це збереження наших власних традицій і захист наших українських шкіл від старої радянської макулатури. Сьогодні на полицях повинні бути сучасні автори, повинна бути яскрава сучасна європейська книга нормальної якості. Наші діти повинні бути забезпечені необхідними умовами. Десятирічний Ігор Бошко, учень 4 класу Миколаївської загальноосвітньої школи номер 44, чи не єдиний школяр на презентації. Хлопець вже мав можливість не просто погортати, а почитати хрестоматію і ділиться своїми враженнями. Мені воно дуже сподобалося, там, ну, цікаві історії, вірші, ну, вірші навіть незвичайні є. Є одна п'єса. Мені сподобався твір п'єса «Як подружитися з чекалкою», я пам'ятаю назву. Хто, який автор написав, я, на жаль, не пам'ятаю. Ну, тому що цікава така, навіть трохи повчальна історія, що дітям треба себе добре вести, слухатися батьків. Перечитуючи хрестоматію імена багатьох авторів, Ігор бачив вперше та приємно здивований, що зараз є так багато дитячих авторів. Як головний критик, адже книга складена для його вікової категорії, хлопець задоволений книгами та їх змістом. Хрестоматія вчить любити читати, тому що у ті часи діти видають перевагу гаджетам, і що про книги треба не забувати. І щоб гарно читати, вчити читати і цікаві історії. Мені сподобалося. Зараз вже видано по 120 тисяч примірників кожної з хрестоматії, що розійдуться по областях України, а звідти розподілені по містах та районах областей. В планах додаткове видання хрестоматії для школярів Луганської та Донецької областей, аби і там дітлахи мали змогу познайомитись з сучасними українськими дитячими авторами. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Українка заспівала під бандуру пісню «Алілуя» легендарного Леонарда Коена і довела, що цей музичний інструмент може звучати сучасно. Учасниця хмельницького гурту «Крут» Марина Круть виконала кавер в рамках проєкту «Пісня під бандуру». Мета проєкту – показати, що бандура може звучати сучасно, а робиться це з допомогою виконання на цьому музичному інструменті неочікуваних версій різних відомих хітів різних епох та періодів. Марина Круть – відома бандуристка, яка сміливо та впевнено експериментує з народним інструментом і руйнує міфи щодо його архаїчності. You say I do, then I'm aware. I don't even know the name. But if I do, I really watch it to you. You're a blush of light in every word. It doesn't matter which I have. My heart, I am broken. І це були всі новини на цей час. Я бажаю вам усього найкращого і до побачення.